вітаю всіх, хто зараз біля телеекранів дивиться передачу «В колі домашніх турбот». Погодьтеся, що в наших передачах ми дуже багато говоримо про рослини, про їх користь, ми говоримо про лікувальні чаї, ми дуже велике значення придаємо всій тій інформації, яка є, але от про колір квітки, що означає квітка, як складати букети, ми про це якось пропустили. І напередодні такого великого свята, як Спас, ми звернулися до нашої доброї знайомої порадниці Віри Петрівни Спирякіної, яка приїхала до нас із Дунаєвець, і сподіваюся, що вона трішки привідкриє нам цю сторону, яку ми пропустили в наших передачах. Віро Петрівно, про що ви нам сьогодні такого цікавого розкажете? Я бачу дуже багато квітів. Розкажу про спасівські букети. Тому що іздавна, як ми знаємо, люди поклонялися природі. Оце ще дохристиянська віра, це був спас. Це закінчувалися жнива, і проводили таке свято, яке так і називалося спас. Ну, у нас в християнській релігії, як ми знаємо, є три спаси. Є перший спас, який називається медовий, це зараз, 14 серпня. Ага. Є другий спас, який називається яблучний. І є третій спас, який називається хлібний або горіховий, він 29 серпня. Ну, зараз по порядку, так як наближається перший спас, от я трішки розкажу нашим дорогим подолянам, як його святкують, які квіти, що святять. Почну насамперед із жита. Тому що житній лан – це як і колись, так і зараз – це життя. Це життя. І якщо освятити в спасівському букеті жито, то кажуть, що воно охороняє весь рід. Але саме головне – породіллям перед родами дають три зернятки, щоб були благополучні роди. Оце є основа нашого букету – це хліб святий. Це колосочки, вони повні повинні бути, не пусті. Так що хай наші подоляни звернуть увагу, щоб колосочок був повний із зерном. Далі формуємо так. На поділі є різні формування букетів. Одні ставлять кукурузку, цвіт кукурузи, тому що ми знаємо, що кукуруза – це другий хліб після картоплі, після жита, це ціниться вона. Ставимо вершинку. І ось будемо так з вами ставити цю вершинку. Ось так, є в нас вершинка. А далі є ось таке зілля. Це перша квітка така, яка не має чашелистки. Вона формується ось так. І назва її мордовник. Для чого її ставлять? Її ставлять от сюди, де в нас жито, де в нас кукурузка. Свячаний мордовник не обов'язково одна квіточка, повинно бути десь три квіточки. Ось я їх взяла. Значить, кажуть, що перша квіточка там, де робоче місце. Її можна витягнути з букета, там, де ви працюєте. Це йде, як кажуть, від важкого ока, так в народі кажуть. Ставлять його в крамницях, ставлять його. Ну, ви поставите на свої передачі в кабінеті, щоб це було так. От. Це третя квіточка родичам, тому що не кожен родич може піти і посвятити букет. От. А ось ця залишається в букеті. Ну, можна бути так, що хазяйка святить і залишає в себе всі три квіточки. Для чого вони? Якщо взяти сторону медицини, це дуже цінна річ. Вона досліджена дослідниками. От, це якщо втрачаєте еластичність м'язів. Але ми рецептів не будемо давати, тому що ми не медики. От, але звернутись до медицини, є спеціальні препарати, які зроблені на основі мордовника синього.
так званого. Після цього мак. Такий маленький? В справочниках написано мак самосійка. Це польовий мак. Це дуже цінна рослина. І такий мак цінний, їстивний мак. Але цей цінний тим, ви, може, чули, колись є така хвороба неприємна, яка називається волос. Це десь вона в пальцях, ніг, рук, ну, такі нариви кидаються, все. Так от, оцим маком і виводять. На пар роблять і якби в таку гарячу воду ставлять, от, чи палець, чи ногу, щоб можна було відпарити оце. Воно гине від цього, там же ж є опій в цьому мачку. Воно гине від цього і так людина виздоравлює. А взагалі для України мак – це продовження роду. Це іспокон віков ми сіяли на городах мак. І от для того ми його вишиваємо на рушниках мак, на кофтах. Зараз ми мак чіпляємо на День перемоги. Він обособлює якби воїнів, які вже не повернуться ніколи собі. Так що його обов'язково. Це така рослина, що обов'язково. А тоді ставимо, є така рослинка в нас, дуже цікава і дуже ореал великий її. Вона називається пижмо, а ще кажуть горобинка на нього, тому що в нього суцвіття такі, як в горобини ягідки, то воно таке. Що воно означає? Це дуже хороша річ. Ще запорізькі козаки, коли на возі брали з собою м'ясо, так от вони висихало пижмо, вони його розтирали, посипали м'ясо, а зверху ложили кропиву дводомну. І м'ясо не портилося. Робили досліди в спеціальних закритих посудинах, от, і воно, то це перше. Друге, це виганяє глисти. Аскаридоз. Це виганяє таку хворобу, як лямблії. Я вам розкажу, такий випадок був. Заходжу я в одну установу, ну, жінки там говорять, чоловік зігнувся. Я кажу, що ви не говорите, знаєте, воно вдвічі відразу падає. А він каже, ви знаєте, вже чим їх не гонили з печінки, нічим не можна вивезти. Ще сказали пижмо, а його в аптеках немає. Я кажу, я вам принесу. Я йому принесла, і він до сьогоднішнього дня, він де мене побачив, він мені вклоняється, і він каже, та напасть дійшла. Так що це цінна. Це, як кажуть, бур'ян. Але це дуже цілюща рослина. От, пижмо, звичайно. Ну, а далі ми ніяк не можемо обійтися без такої красивої рослини, пахучої. Це м'ята. М'ята буває декількох видів. Оце сіра м'ята. А є м'ята перцева чорна. От. Вона діє як заспокійливо, вона діє як ароматизатор. От. Це взагалі унікальна така рослина, що без неї, як кажуть, на подвір'ї не може бути. Вона повинна рости на кожному подвір'ї в хазяйці. Після цього всі ви, мабуть, чули, є така рослина, як василюк. От ви понюхайте, як він пахне. Це надзвичайний аромат в ньому. Його п'ють від коклюшу, його п'ють від кашлю, заварюють чай. Коли святять зілля, то переповнене все подвір'я біля церкви. От в церкві таким ароматом, таким запахом. Його вирощують, продають, ми купляємо і формуємо отакі букети. Без василька букет не букет. От. Після цього, як є мак, ми, щоб підсилити, що він у нас там десь не сховався, цей мак, ми беремо чорнобривці. А це така квітка, без якої, я не знаю, Україна не Україна. Тому що чорнобривці успівані у нас в піснях. Весь схід – Азербайджан, Грузія, Арменія – це делікатес до м'яса. Ось так зривають квіточку, сіль,
м'ясо, це шашлик, і його споживають. А як лікарська рослина, це якщо болять почки, нирки в людини, і є запах ацетону, це йде таке воспалення, от, оцей чай вживають для цього. Це лікарська рослина і надзвичайно така, що вона всюди росте, ми просто не знаємо. Я пробувала вкусно, вкусно, пікантно, я би сказала, далі. І підемо далі. І візьмемо ще таку рослинку, вона, як кажуть, ліки під ногами. Це називається тисячолісник або кривавник. А в літературі, в справочниках – деревій. Яка б рана не була, ми беремо деревій, щищаємо ось ці листочки, ну, щоб їх була повна жменька, і розтираємо, щоб видавити каплю соку. Він буде такий темно-зелений. На ранку, три дні ранки немає ніякої, заживає, навіть шаника не видно. І підкреслюємо сюди. А далі вже можна любі квіти ставити от в букетах. Це от така золота роза. Це доповнюємо. Сюди можуть йти айстри, сюди може йти щавель дикий, якщо є гілочка щавелю дикий. Сюди можуть йти петрові батіжки. Ну, петрові батіжки, я думаю, що всі знають, які. Це голе стебло, десь він в мене тут повинен бути, селенький. Є. Воно дуже гарно ранесенько розцвітають. Бачите? Голубеньке стебло, і він як ромашечка квітне. Називається по-научному це корінь. З кореня готовлять сурогат кофе. Але при різних захворюваннях жовтка, як кажуть, отравленнях, оці сухі патички заварюються, який би, не треба імодіума, який би понос не був, людина прикращається і людина стає здоровою. І сюди декілька от таких петрових батюшків. От. Це, я ж сказала, це називається що золота розга, це підкреслюється вже висоту букетика. От. І меліса лікарська, вона є в декількох видів. От вона в мене є зелена, а є ще меліса сіра. Така, кажуть, справжня, але вона і ця справжня, тому що і аромат хороший. І це для укріплення нервної системи. Можна додати полин. В старину полин називали євшан зілля. І при різних онкологічних захворюваннях брали, будемо казати, цей прутик, підпалювали і проти часової стрілки обводили хворих. От. Колись була в мене зустріч така із екстрасенсом Гладущенко з Києва. Так вона казала, що я брала контрольну групу людей, і я, окрім, каже, ліків, я використовувала цей полин, і він дійсно допомагає. Можливо, це допомагає наша віра в те, що ми віримо, тому що дохристиянська релігія була, ми вірили в природні сили, ми вірили в дерево, ми вірили в сонце, в сварога, в стрибога, ми вірили в русалок, які були і, можливо, є дотепер, але не кожному дано їх бачити. От і ми святкуємо.
А тепер я вам розкажу про перший спас, звідки він пішов в християнській вірі. Перший спас – це винесення христового дерева, на якому був розіп'ятий Ісус Христос. Це дерево хранилося в скарбниці Візантії. І коли була дуже посуха, жара, почалися дуже великі хвороби. І винесли це дерево в храми, почали правити, почали святити воду, почали молитися, і цим відігнали оці всі хвороби, які були. І ще сьогодні сім мучеників Маковея. Маковеї – це до християнства, ще їх замучили, тому що вони хотіли справжню віру, щоб народ не вірив в Золотого Тельця, як казали раніше, а щоб була віра справжня, щоб вірили в якесь могущество, як у Бога. От. І це вже, кажуть, мак святять, тому що Маковеї. Ні, мак святять просто, як складова частина букета. А Маковеїв всі мученики вспоминають. Далі піде в нас яблучний спас. І ще скажу вам, до сьогоднішнього, до першого спаса, це медовий спас, тому що всі пасічники закінчують роботу викачувати мед. Мед в нас солодкий, пахучий, і кожна хазяйка повинна взяти газдиню, як кажуть, взяти баночку меду, посвятити водичку і мед. Він так і називається – перший або медовий спас. Далі ми 19 серпня будемо святкувати яблучний спас. Яблучний спас теж можна, щоб це був букет квітів, але обов'язково повинні бути фрукти і святий хліб. Це святиться, освячується, і було таке повір'я, якщо в кого померла дитинка маленька, то батьки не повинні їсти яблука до Спаса 19-го числа. Бо там, кажуть, на небесах була золота яблунька з золотими яблучками. І кожна дитинка, якщо мама не вкусила яблука до Спаса, мала це золоте яблучко. Ну, це повір'я, але ж все-таки ми віримо. Тому сама енергетична цінність фруктів – це вже після Спаса, на самого Спаса і після Спаса. Підходимо до 29-го. Це буде нерукотвореного образа. Це вже третій спас або хлібний спас. А нерукотворений образ – це коли Ісус Христос втирався, коли Він переносив муки, втирався і відпечаток залишився на полотні. Оцей нерукотворний образ – це якраз вже є третій спас.
цікаво розказали. Я думаю, що нашим телеглядачам буде цікаво, було цікаво дізнатися, що не просто букет треба мати з собою, щоб він був символічний, щоб він був енергетично такий важливий для кожної людини. І ви дуже багато знаєте про кожну рослину. Мені здається, що немає такої рослинки, яку би не вважали лікувальною. А от як на вашу думку, чому ж все ж таки люди хворіють? Вони і чаї ніби п'ють, і дехто навіть здоров'ям своїм опікується, і все одно хворіють. Що з цього приводу от ви би сказали зі свого досвіду? Ви знаєте, що ми хвороби вирощуємо. Я не знаю, який це вчений сказав, що мікроби самі по собі вони нічого не значать. Є ґрунт для них. Якщо людина зла, завіслива, то і чіпляються хвороби. Ви розумієте? Якщо проаналізувати хворобу, от візьмемо сім'ю, так? Чоловік, жінка і дитина. Зараз діти не такі, як колись були, що їх в повиточок. Вони зараз родяться вже розумними, розумієте? Вони не хочуть бути в повиточку, от вони хочуть вже ручками, вони хочуть, щоб батько і мама до них звернули якусь увагу. І от певний період такий є, що чомусь батько, мама між собою не ладять. Що це за гроші, це може по хазяйству, що з ним. Дитина починає хворіти горлом. І починають всі бігати. І бабуся, і дідусь, і батько, і ненька, як кажуть. Дитина цим самим на підсвідомості привертає увагу до себе. Зверніть на мене увагу. Розумієте? Так само і більш з дорослими. Горлом дорослі менше хворіють, ніж діти. Це недостаток любові для дитини. Оці всі желези під'язичні, горло, оце сам перед ранені такі органи в дитини, яка не одержує любові від батьків. Що таке каші для людини? Це людина хоче рявкнути на весь світ. Вона не задоволена. Не задоволена своїм життям. Не задоволена тим, що може робитися в країні. І дуже багато людей хворіють зараз на легеневі хвороби. Це просто те, що людина не може виразити. Тому що кожна людина, є людина, вона боїться щось сказати лишнє. Розумієте? І от воно її дусить в легенях. Оце. Є пневмонії вплоть до туберкульозу. Я пам'ятаю, мені одна жіночка в санаторії задала таке питання. А скажіть, Віра Петрівна, що в мене всі аналізи хороші, все в порядку, а спина болить. А я їй кажу, кому позичили гроші? Вона дивиться на мене, каже, по друзі і багато. А що я маю робити? Значить, болить поперек із-за того тільки, що вона позичила гроші, а подруга її не віддає. Ой, це співпадає на це. Це не співпадає. Це правда. Це правда. Це впливає на позвоночник. Все буває, тому що людина може щось підняти важке, правильно? Теж позвоночник заболить. Людина може простигнути. Але якщо міцний організм, якщо він любить природу, то і недуга не вчепиться її. Я дуже сподіваюся, що така неординарна, можна сказати, передача наша сьогодні відбулася. Я вам дякую за увагу. І ви візьміть до уваги хоча б щось з того, що ви сьогодні почули. Я не кажу, що все абсолютно панацея, але все ж таки задумайтеся над своїм життям, над тих, хто вас оточує. Любіть природу і будемо сподіватися, що в вашому житті все буде гаразд. Я прощаюся з вами. До наступної зустрічі в ефірі.